Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні в нашій студії Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. Вітаю, пане Сергію. Так, вітаю, пане Андрію. Дякую, що ви в нас тут, на Івано-Франківщині, на Прикарпатті і в нашій студії. Пане Сергію, ми переживаємо, очевидно, важкий, складний час війни з загарбником російським, але тим не менше, робота спілки журналістів, вона зараз, напевно, направлена на якусь таку солідарність всіх. Я просто бачу багато інформації в Фейсбуці і поміж нашими колегами. Розкажіть про цю роботу. Що зараз ви робите, в що вкладаєте найбільше своїх ресурсів і свого часу? Ну, дійсно, але сьогодні не лише спілка, сьогодні кожен українець, і не лише журналіст, а кожен українець на максимумі докладає посильні свої зусилля в захист України, в оборону в цей час підступної агресії, коли окупанти хочуть зруйнувати незалежність, підкорити українців, то, звичайно, ми чинимо спротив. Найсильніші можливості журналістів чинити спротив – це в інформаційній царині і, відповідно, так званий інформаційний фронт. Він що в Франківську, що в Києві, що, власне, навколо кожного українського медіа-журналіста він очевидний. Це достовірна інформація, це надихаюча інформація для українців, для того, щоб, відповідно, давати опір насамперед і російській нахабній пропаганді, інформаційному тероризму. Але крім очевидної якогось такого служіння через свою професію Україні, ми говоримо, що як Національна спілка журналістів України, як таке добровільне корпоративне об'єднання журналістів, то наша завдання – це приходити на допомогу журналістам, приходити якраз нашим ЗМІ, які сьогодні страждають в цей час. Тому дійсно, ми максимально сьогодні в форматі якоїсь, може, гарячої лінії 24/7 намагаємось допомагати журналістам. Журналістам, які на сьогодні, на жаль, є заручниками і не можуть виїхати з тимчасово окупованих територій, як Херсонська і частина Запорізької області. Намагаємось допомагати погорільцям. Це маріупольські журналісти порятовані. Це журналісти, які евакуюються з зони бойових дій, які внутрішньо переміщені, які втратили будь-які свої редакції, своє якесь житло, інше, і їм теж треба підтримати для того, щоб вони відновили свою діяльність. І також, звичайно, ми убезпечуємо журналістів, які мужньо продовжують виконувати професійний обов'язок для того, щоб фіксувати воєнні злочини, несправедливість війни, для того, щоб ми і весь світ бачив правду про цю війну. Це убезпечення, я маю на увазі, що досі ми вже передали понад 100 бронежилетів, шоломів, тактичні аптечки фронтові, інше для журналістів, адже, знову, це багато з нас, це дійсно мужні люди, і наш обов'язок їм допомагати. Тому зараз корпоративно ми максимально хочемо об'єднати всіх журналістів для взаємодопомоги, і, відповідно, ті журналісти, ті медіа, які, можливо, в безпечніших якихось умовах, яких трохи краща, стабільніша ситуація, ми закликаємо максимально допомагати тим, хто в біді. Відповідно, зараз це, я думаю, що це проявляється, це очевидно. Пане Сергію, Національна спілка журналістів, вона не обмежується тільки, так би мовити, співпрацею з журналістами, які є в нашій країні. Я знаю, що у вас дуже багато друзів є і в європейських країнах, і є зараз оця, напевно, комунікація і співпраця. Розкажіть трішки про цю співпрацю. Звичайно, те, що ми об'єднуємо українських журналістів, але водночас і спілка журналістів України, ми є дійсним членом Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації, і оця міжнародна журналістська спільнота сьогодні, так як і весь цивілізований світ, він співчуває українцям і теж шукає варіанти певної взаємодопомоги. І відповідно, ми маємо стосунки із національними спілками Польщі, Литви, Німеччини. Буквально за кілька годин до ефіру я отримав звернення від Норвезької спілки журналістів. Вони надають певне фінансування для журналістів, які в біді, надається технічна допомога, обладнання. Ми зараз зробили заявку на 22 ноутбуки для журналістів, які евакуювалися, їм необхідно приладдя для відновлення своєї роботи. Так. Відповідно, ми знову ж з міжнародними колегами говоримо про гуманітарну допомогу. Першими цілий якби такий автобус привезли в Україну грецькі спілки, грецькі журналісти. Це були і техніка, і фотокамери, і якась гуманітарна допомога. Тобто сьогодні кожен
небайдужий в усьому світі, але, зокрема, і в нашій корпоративній от, журналістській спільноті, він теж дивиться, що чим він може допомогти. Ми вдячні за цю допомогу, зокрема, саме завдяки ось цій міжнародній підтримці. Наразі ми відкрили от таку мережу центрів журналістської солідарності Національної спілки журналістів України. Це ініціатива наша, але здійснюється за підтримки Міжнародної Європейської Федерації журналістів. В рамках цієї мережі ці центри розгорнуті в трьох містах, зокрема в Івано-Франківську, у Чернівцях і у Львові на базі обласних спілок журналістів. Фактично мова йде, що це певний офісний простір, де 4-5 робочих місць для журналістів, які можуть приходити, комунікувати, працювати. Але це водночас і залучені наші колеги-журналісти, які асистують запити всіх журналістів, які в біді в Україні, для того, щоб ми далі могли відповідно надавати належну допомогу. Я знаю, що ви не тільки надаєте таку допомогу, але і практично продуктові були набори для тих людей, які переселилися сюди. Тобто, як, якщо нас будуть бачити журналісти, які приїхали, ще не знають, які тут умови є саме в центрі солідарності. Так, дивіться, да, ми закликаємо, звичайно, журналістів, які знайшли прихисток на Прикарпатті, а ми дуже вдячні Івано-Франківщині, що дійсно тисячі українців на сьогодні знайшли безпечніше умови проживання і можуть перевести певний подих від війни, від оцих тривог страшних. Але якщо дійсно нас слухають журналісти, медійники, медіапрацівники, оператори, які, можливо, не оговтались, можливо, не знають такою мірою, то ми закликаємо шукати цю інформацію на сайті Спілки журналістів України. Це все відкрита інформація, що в Івано-Франківську на базі обласної спілки є цей центр, є телефони, може необхідно зателефонувати, і відповідно дійсно є набори продуктові для родин, є можливість надавати певну фінансову допомогу тощо. І головне, щоб відчай якийсь не сіявся і не було зневіри, і також у наших колег в нашій професії, щоб вони не думали, що можливо в горі їм немає кому допомогти. І з іншого боку, ми ж наші зусилля ще спрямовуємо в те, щоб кожен журналіст, який в біді, але його підтримати, щоб він залишався в професії, щоб він знайшов якісь певні умови для того, щоб він продовжував свою роботу. Звичайно, що велика частина, вона теж не знає, от, наприклад, журналісти великої газети «Новий день» з Херсона, вони всі в шоці, вони зараз у Львові, вони в шоці, да, вони порятувалися, але це величезна газета лідерська Херсона, паперу, як вони можуть. Весь папір вони закупили, він в Херсоні під окупантами. Їхня аудиторія розпорошена. І вони взагалі от замовчали. Наша позиція, ми шукаємо донорів, партнерів, допомагаємо написанні грантових заявок тощо, щоб вони все-таки продовжували свою роботу як журналістів. Вони можуть в нових медіа, в соціальних групах створити спеціальні канали інформування херсонців, розпорошених по всьому світу, але є варіанти залишатися в професії. Тобто, все ж таки, перша стадія, ми закликаємо вивчити, покластися на ось цю солідарну взаємодопомогу і спробувати створити нове якесь медіа. Але... Тобто не втрачати надії, тобто є за що захоплюватися. І головне, так, продовжувати зв'язок з аудиторією, адже на сьогодні, дивіться, за кожним медіа, або коли ми буквально говоримо сьогодні в студії РАІ, то РАІ – це не лише там кілька десятків фахівців, відповідальних людей, керівник. Тобто це не лише один колектив. За РАІ це сотні тисяч глядачів, які хочуть дивитись, отримувати. І це спосіб, канал інформування. За кожним сайтом, за кожною газетою десятки тисяч їхньої аудиторії. І в Херсоні теж, до речі, люди хочуть мати цю інформацію. І вони хочуть. Так. І тому ми говоримо, що обов'язок і наш підтримати журналістів, але в такий спосіб і журналісти, якщо вони залишатимуться в професії, вони десяткам тисяч своєї відданої аудиторії будуть шукати спосіб передавання достовірної інформації, там, де вони є фахівці. При всій повазі, ні я, ні ви, ми не є фахівцями з інформування херсонської аудиторії, так, про херсонські події, про тих, якби, їхні якісь міста і села. Тому, відповідно,
треба захистити і журналістів, і водночас право українців на доступ до достовірної інформації. І очевидно, люди, які проживають в Херсоні, вони коли помічають рідне містечко, назву рідного містечка, вони довіряють. І очевидно, що в них була довіра до тієї газети. І була і довіра до газети іншої. І сьогодні, наприклад, ми намагаємось теж, як спілка журналістів України, я тримаю зв'язок із журналістами на окупованих територіях. Mm-hmm. Фактично, кожен день списуємося з нашими достойними колегами. Наразі десятки-десятки журналістів, редакторів локальних газет. Я не хочу просто в ефірі називати ось ці містечка, райцентри, от, щоб не наражати на небезпеку. Але вони на сьогодні, вони не змогли виїхати, наприклад. Зараз, звичайно, ми їм радимо. Вони мають виїжджати при будь-якій можливості, бо журналісти, життя, як і публічні діячі, як і посадовці, як правоохоронці, це перша лінія. Це перша зона, група ризику, до кого приходять окупанти. І об'єктивно цивільне населення, цивільна категорія журналістів не має жодних можливостей порятунку і у захисту, цивільних так. і захисту у Херсоні або в Бердянську, або в Мелітополі. Тому зараз наші колеги, вони в статусі фактично заручники, виїхати не можуть, але вони мужні люди, вони шукають варіанти за цих обставин інформування про події через соцмережі, через телеканали, якщо дають якісь коментарі, хай це буде без їхніх облич, без їхніх голосів, закадровий голос, але це все одно голос правди, голос інформування. Вони теж герої, тому що вони наражаються на велику небезпеку і практично можуть бути в будь-який момент. І це ж ми говоримо, так. що приклади цієї небезпеки вони вже є. Олег Батурін з Нової Каховки 8 діб провів на підвалі, він відповідно без жодного доступу лікарів, йому необхідно медичне було ліки родини. У Мелітополі факт, коли літнього батька взяли в заручники, літнього батька головної редакторки. Знову в Мелітополі і інших брали так. на допити, да, на інше. Тому об'єктивно ми розуміємо, що на оцих загарбаних територіях після танків, після російських штиків одразу розпочинається кампанія полювання за журналістами, за тими, хто відповідно несе небезпеку. Але чому журналісти несуть небезпеку для окупантів? Бо вони фактично розвінчують оцю всю, якби, ну, оце зло, бо будується от русський мір і відповідно путінське на сьогодні реалії, вони будуються на, ну, якби, на ворожнечі ось такі, на пропаганді, на викривленні інформації. І очевидно, що якщо буде об'єктивне інформування про окупантів, про їхні дії, якщо буде отримувати українці на загарбаних цих територіях сигнал і інформацію, що вся Україна, мешканці, що, ніхто про них не забув, що ми так. не забули, що Україна докладає, що ми віримо в Збройні Сили, ми віримо в керівництво країни, ми віримо в незалежність, то очевидно, що знову ж їх, українців на загарбаних територіях, підкорити і взагалі утримати буде неможливо. Тому, на жаль, полюють вони за журналістами, за незалежними журналістами, але наш обов'язок підтримувати наших колег. Пане Сергію, до таких викликів, які існують сьогодні у нас і в наших колег, журналістів, ми не були готові. Яким чином можна себе, так би мовити, навчити або, можливо, якось переконати для того, щоб, ну, протистояти цим викликам? Тому що дійсно ми не готові до... Багато журналістів не знають, як себе мають поводити, яким чином висвітлювати ту чи іншу інформацію. Тобто дуже багато запитань є, на яких реально відповіді у нас немає. Я з вами погоджуюсь, але це теж ми не можемо сильно докаряти собі, бо наша мирна професія, ми вчилися працювати так. в мирних умовах. Умовах, і для нас мир, як і для всіх, це було як повітря, як те, що, ну, ніби ти його і не помічаєш, і це ті умови, які базові, як такі. На жаль, в один день, 24 лютого, кожен журналіст став фронтовим журналістом, власне, знань, практики, досвіду немає, але на сьогодні це шляхом самонавчання, шляхом організації навчальних ініціатив, поширення різних рекомендацій, ми намагаємося, як спілка журналістів України, допомагати.
мати. Зокрема, у співпраці із штаб-квартирою ЮНЕСКО. У нас прямі з ними стосунки, спілки журналістів України, колегами з ЮНЕСКО. Репортери без кордонів, відома організація теж у Парижі, на штаб-квартира. Ми переклали на українську мову відомий посібник з безпеки для журналістів в зонах бойових дій. Ми, відповідно, проводимо семінари психологічної безпеки, з фізичної безпеки, даємо різний інструктаж, інструктажі щодо надання першої медичної допомоги, щодо висвітлення теж проводяться різні дебати і, відповідно, щодо правил. І ключова зараз, якщо ми говоримо, заклик до журналістів при висвітленні тих реалій, які в Україні є, воєнних реалій, це не зашкодити, як і у лікаря, так і у журналістів. І ми наголошуємо, що в нинішній час сенсаційність має поступитися відповідальності. Да, наша професія, очевидно, наша професія – це конкурентна, вона заснована на сенсаціях, не в якомусь негативному розумінні, а в повідомленні гарячих новин, тих новин, які викликають резонанс, не викривлених, але все одно очевидно, що РАЄ хоче конкурувати з Галичиною або будь-яка газета, або РАЄ з 1 плюс 1 хоче конкурувати. Це очевидний, якби наша така професія, за увагу ми конкуруємо. Але саме в воєнний час ми повинні теж розуміти, що якщо журналісти захопляться і медійники конкуренції між собою, хто швидше повідомить гарячі новини, то результатом цього повідомлення конкуренції можуть бути людські жертви. Тому краще все одно, навіть якщо знаєш, не знаєш, переведи подих, оціни цю всю інформацію, спрогнозуй певні наслідки і тоді вже висвітлюй для аудиторії. Тому і аудиторія, і так само і громадяни мають теж розуміти, і що коли і журналісти, коли ви читаєте сайт або дивитесь, і можливо б хотілося чи в Івано-Франківську отримати якусь гарячу інформацію, якусь дійсно тривожні якісь були події, але знову ж оця пауза з інформуванням, це пауза для того, щоб все для ж таки був для з'ясування і для убезпечення, а не пауза для якогось екстраполітичного контролю. Пане Сергію, дуже багато в людей запитань є по цьому телемарафону, так? Тобто він є, він об'єднав дуже багато телеканалів. Десь були якісь негативні відгуки про те, що якісь канали не попали туди в телемарафон. Але з точки зору і з досвіду європейського, всесвітнього досвіду, наскільки це все правильно, що інформується? Бо навіть от ви правду говорите, що в телеграмі ти побачиш якусь там новинку, але на телебаченні вона пройде через декілька годин. Тобто, з яких точок зору це зроблено, і щоб наші громадяни, можливо, розібралися, чому так відбувається? Це ж теж трошки складно, бо такого досвіду, і, слава Богу, в Європі все одно ж тривалий час не було воєн. Ми говоримо про, якби, про колишню Югославію, про дійсно страшні події, але здебільшого для нас, для українських журналістів, для українських громадян, гарячі точки – це асоціація, це Афганістан, це Сирія. І це ще здалеко. Це далеке, це Африка, це Сомалі, це Руанда. І зараз кожного, кого ми запитаємо за Руанду, мало хто буде реально, реально щось пояснити про суть конфлікту, про суть війни. І відповідно, зараз, коли ця війна стала реаліями у нас, то відповідно влада, зокрема, теж, як і всі, були не готові, наприклад, в розумінні, які кроки будуть ефективні, що треба приймати. Але в інформаційній політиці дійсно прийнято рішення щодо утворення такого марафону «Єдині новини», об'єднання всіх провідних національних телеканалів з службами мовлення із власними кореспондентами і інше, в трансляцію, як офіційний такий голос. Цей канал, марафон, зокрема, активно підтримується, і він теж твориться зусиллями і регіональних мовників, і регіональних каналів, і РАЄ, зокрема, транслює його, це теж гарний внесок у інформування, і треба відзначати його. Але зрозуміло, що ми можемо десь дебатувати, десь говорити, десь чиїсь включення можуть викликати якісь запитання, когось не доєднали до марафону, але на сьогодні ми бачимо, що він все ж таки виправдовує свої, якби, заснування, і ця ініціатива, ми підтримуємо її, бо фактично це в час найбільшої тривоги, згадайте, 24 лютого, 25-те, повний шок. Ракети летять в мирній Україні, в мирні міста.
пізніше березень, кадировці, це все звір'ю, яке намагається окупувати і нищити Україну і українців, цей геноцид, який влаштували, то знову ж таки в цьому гігантському стресі найбільший запит на безпеку, на виживання в українців і запит на отримання інформації, яка дозволить убезпечити себе і дітей з розумінням бути в Києві чи ні, з Києва тікати всім чи не тікати, з Полтави, з Кіровограда, з Франківська, чи тікати взагалі не те, що в Польщу, а в Португалію. І відповідно ось ці всі запити, то влада дійсно зробила певний канал трансляції, як трибуну, як масове проникнення в усі телевізори, в кожну хату, в кожну квартиру інформації, принаймні за яку несе відповідальність керівництво країни, так як воно несе відповідальність і за взагалі порятунок країни, за захист. І, звичайно, спочатку приходили перші особи, міністри, всі відповідальні, воєнне керівництво, тощо. Це був більш насичений такими топ-спікерами, але очевидно, що топ-спікери, вони теж не можуть в марафон форматі підтримувати зараз. Інша якась така структура, але це принаймні канал офіційної інформації, і я думаю, що все ж таки це краще, ніж в умовах, коли кожен канал має своїх власників, а часто, а ми бачимо в Україні практика, особливо на національному рівні, власники мають політичні інтереси, мають стосунок до фракцій, до рішень, до іншого, і тут це якраз тоді смертельна небезпека була, коли політики будуть гратися в електоральні якісь виборчі свої якісь прогнози, а при цьому буде вмирати Україна. Тому на сьогоднішній момент все ж таки це правильне рішення, ми можемо його удосконалювати, радитись, але на сьогодні принаймні це канал офіційної інформації. І головне, що ми дійсно бачимо, що провідне місце на цьому каналі – це пошанування захисників, героїв так. України, які на сьогодні Збройні сили України як єдина, найбільша надія і віра українського народу. Дякую, пане Сергію. У мене ще таке питання. Я знаю, що дуже багато зустрічей з людьми вимушено переселеними. Тобто, які в них враження, тобто, які в них настрої? Очевидно, що вони мріють повернутися додому. Але як вони це все обговорюють? І от що би вам хотілося, можливо, сказати з цього приводу? Хочеться підтримати. Звичайно, що ми всім серцем, душею вболіваємо за колег, які наразі от заручники на окупованих територіях. Ми кожного порятованого, особливо з Маріуполя, ми обіймаємо, ми щиро радіємо, що вони живі, що вони знайшли прихисток, зокрема в Івано-Франківську знайшла прихисток пані Олена Калайтан, це наша колега, голова Донецької обласної організації спілки журналістів і головний редактор брендової маріупольської великої газети «Приазовський робочий». І відповідно, Але знову ж таки там є теж проблеми, бо ту газету рашисти почали випускати, і воно десь спотворює реальні. Ні, звичайно, ми маємо теж тут розрізняти всі відтінки кожної інформації про ось такі згорьовані наші місця, які під окупацією. Я з вами погоджую, що наприклад, якщо ми говоримо про на сьогодні знищений окупантами Маріуполь, то дійсно вони намагаються знищити місто не лише розстрілами і авіабомбами, і намаганням скидати ці всі бомби і підкорити Азовсталь, але вони фактично і морально намагаються підкорити шляхом вже закидування і розпалювання своєї російської брехні пропаганди. І вони на сьогодні, на 9 травня, фактично, вони віддрукували в Росії спецвипуск «Комсомольської правди», який закинувся півмільйонним тиражем на окуповані території, про те, як українці радо вітають окупантів, і яке світле нове майбутнє будуть їм Росія вести. В самому Маріуполі, крім цієї «Комсомольської правди», дійсно, вони закидали фальшивим випуском «Приазовський робочий», який теж вкрали
цю газету і намагається багаторічну якусь там репутацію, яку міської цієї газети конвертувати в підтримку окупантів. Тому дуже багато таких різних ситуацій, але разом з тим ми повинні підтримувати кожного журналіста, який обрав для себе Україну. Ганьба колаборантам, і ми теж визнаємо, ми як величезна журналістська спільнота, у нас понад 18 тисяч членів, ми визнаємо, що так, як і серед українців є окремі зрадники і негідники, на жаль, є і в нашій журналістській спільноті. Ми вигнали і в Херсоні зі спілки журналістів України колаборантів, вигнали із Бердянська, з Мелітополя. То, відповідно, є такі люди, але їх одиниці, і відповідно ми, абсолютно більшість колег наших, вони свідомо пробираються, вони з Україною, ми маємо обіймати, зустрічати, дякувати, радо бачити, що вони на вірі, і захищати, і буквально як останнє, я би хотів сказати, дуже мене порадувало ситуація, коли днями звернулася, і ми переживали, ми її вели тиждень. Наша колежанка, головна редакторка локальної, дуже гарної газети з Луганської області, яка окупована на сьогодні ця територія, але вона через Росію, через небезпеку приїхала там всю Росію до кордону, виїхала в Латвію для того, щоб через зараз Латвію на Варшаву, і сьогодні вона має бути у Львові, для того, щоб вона все-таки приїхала в Україну. Тому навіть оцими стежками, але оцей свідомий вибір ми маємо шанувати, підтримувати і все робити, щоб дійсно вони могли себе реалізувати, а ми їх підтримати. Пане Сергію, останнє питання, яке б хотілося скласти вам. Очевидно, що виклики в нас дуже великі. Чи зробимо ми висновки з цих викликів? Що будемо планувати робити, як буде у нас перемога, коли Україна вижене цих рашистів за межі наших кордонів? Яким чином будемо будувати, відбудовувати, знову ж таки, нашу журналістську сім'ю велику? І що би вам хотілося побажати людям саме в цій професії? Ну, звичайно, ми вже, дякую, пане Андрію, що ви ставите таке вже питання майбутнього, так. І вже, що наче ми вже так обговорюємо мирні реалії, які ми дійсно кожного дня мріємо про те, що вже цей мир є. І що відбувається. Чим більше ми будемо говорити про них. Чим більше, я думаю, наші глядачі, кожен мріє, щоб вже все, щоб маховик війни ворожнечі зупинився, маховик оцей пожирання невинних жертв, героїв зупинився, щоб ці герої, вони докладали всі свої зусилля для відродження України, для створення тої дійсно оази, щасливого майбутнього, щасливого свого, дітей і країни, а не відповідно ризикували на сьогодні своїм життям. Віримо, що це все дійсно настане, віримо в перемогу, в мир, але в мирних реаліях тут знову ж певні застереження, що ми, українці, не захоплювалися всередині сварками українців між українцями, щоб не теж не говорили, чи на Прикарпатті, чи у Львові, чи в Сумах, хто більше захищав, хто менше захищав, хто де. Всі захищають, всі вболівають, і нам більше необхідно об'єднуватися заради дійсно світлої тієї країни, об'єднуватись, використовувати цей історичний шанс, коли ми відчуваємо і руку допомоги, і братерство з Європи, щоб ми якомога швидше влилися. Ми вже, як біженці, багато мільйонів українців знайшли прихисток в Європі, в інших країнах, але щоб це вже було не біженство, а це було вже партнерство, братерство з Європою, і щоб якомога швидше ми стали невід'ємною цією частиною, де поважаються права людини, де відповідно журналісти так само вільні і вони виконують свою місію, де політики підзвітні і політиків ключова ідея не зберегтися при владі, не зберегтися в доступі до бюджету, до кошторису і до громадських коштів, а де ключова зробити громадянам корисне і виправдати ту довіру, яку на демократичних виборах вони отримують. Тому віримо, що ми будемо все ж таки об'єднуватись, підказувати кожному і, відповідно, через об'єднання, і будемо цінувати мир. Бо якраз сварки і політичні якісь ці всі, вони будуть тільки послаблювати, а ми хочемо сильної України.
Пане Сергію, велике спасибі вам за те, що ви сьогодні у нашій студії. Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні у нас Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. Тож, спасибі вам і слава Україні. Героям слава. Хай нам щастить. Журналісти важливі. Спасибі.